Вітаю вас, друзі! Ми знову в ефірі і знову будемо розповідати про найцікавіше, на нашу думку, новини зі світу спорту. Головними стартами позаминулого тижня став чемпіонат Європи з легкої атлетики у закритому приміщенні, який проходив у польському Торуні. Тут дебютував на дорослих змаганнях такого рівня вихованець Кропивницького з Дюшор-2 Олег Дорощук. На жаль, учень Геннадія Здітовецького не впорався із хвилюванням і не подолав кваліфікаційний бар'єр. Тут, безумовно, далися в знаки відсутність досвіду та порад наставника, якого не включили до офіційної делегації. Та особливо засмучуватися не варто. Адже попереду літній сезон, до якого вже розпочалася наполеглива підготовка. Головне – зробити належні висновки і продовжити рухатися вперед у намаганні здобути ліцензію до Олімпійського Токіо. А взагалі цей чемпіонат для України вийшов доволі вдалим. Наші легкоатлетки здобули в Польщі 2 золотих та 1 срібну нагороди. Підтвердили статус фавориток Ярослава Магучих і Марина Бех-Романчук, які виграли змагання зі стрибків у висоту та довжину. Золотим для Ярослави став стрибок на 2 метри, що на 2 сантиметри вище результату ще однієї українки Ірини Геращенко, яка посіла 2-е місце. За крок від призового п'єдесталу зупинилася наша Юлія Левченко. А Марина Бех в останній спробі показала 6 метрів 92 сантиметри і на 4 сантиметри випередила свою головну суперницю німкеню Малайку Міхамбо. У підсумковій медальній таблиці збірна України посіла 6-е місце слідом за командами Нідерландів, Португалії, Великобританії, Бельгії та Франції. Від європейських хвилювань та злетів повертаємося на рідну Кіровоградщину. У минулому випуску нашої програми ми запропонували вам першу частину інтерв'ю з очільницею спортивної галузі області Іриною Глобенко. Ви дізналися про нові виклики, що постали перед нашою героїнею, проблеми та досягнення на чолі управління молоді та спорту, формування команди однодумців, підтримку колег, фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, олімпійські та паралімпійські перспективи. Сьогодні пропонуємо вам другу частину розмови, де ми обговорили не менш цікаві й актуальні теми. Ми продовжуємо про інфраструктуру, як вона розвивається в нашій області, спортивна інфраструктура. Зокрема, ось ви казали, коли ми вже дочекаємося офіційно, я знаю, там такий тестовому режимі школа Віталія Миколаєвича працює з Дюшор-2 в Дендропарку. Для тих, хто не, можливо, не знає, у нас є такі, хто не знає, де ця школа знаходиться. Тому, коли ми вже дочекаємося її відкриття? У нас, окрім Олімпійських ігор, в цьому році буде визначна подія – це 30-та річниця незалежності України. І дуже потужно зараз працюють працівники різних галузей, щоб нарешті відбулося це очікуване дійство, це відкриття з Дюшору-2, відкриття бейсбольного стадіону, школи. Ви як знали, які в мене питання будуть? Відчувала. І, звичайно, у нас ще є декілька об'єктів. Дуже гарна програма, яку презентував президент України Володимир Зеленський. Це «Здорова нація» і «Здорова країна» і друга програма «Активні парки. Здорова нація». От є дві програми, відповідно до яких будуть суттєві зрушення до серпня місяця цього року. Коли школа відкриється? Ну, було б взагалі, ми очікуємо, було б ідеально, тому що, наприклад, програма… У серпні так. Ідеально, так? Так. Програма «Здорова країна» передбачає
побудову відкритих спортивних майданчиків з тренажерами, з гумовим покриттям такого європейського рівня 400. У кількості 400 одиниць по області. І мова йде про двори біля багатоповерхових будинків. Дійсно гарна ініціатива, тому що ми бачимо по місту, ми бачимо по області, що ці зруйновані, скажімо так, майданчики ще з радянських часів, вони потребують, звичайно, і ремонту, і уваги, і так далі. Але... І скільки у нас планується? 400. 400 в області? 400 в області. 10 тисяч по Україні. І коштів вистачить? Дивіться, там... Вони з різних джерел будуть фінансувати? Так, так. Чому я говорю, що це дуже корисна програма для кожної області, тому що 70% фінансування за державний бюджет відбудеться. І кожна територіальна громада... І з фонду регіонального розвитку, так? Зараз визначають механізм фінансування, але ми напевно знаємо, що це буде державний бюджет. Також ми очікуємо з ДФРР кошти на бейсбольний стадіон. Також ми очікуємо кошти додаткові на продовження капітального ремонту з Дюшор-2. У нас багато сподівань на державний бюджет. Я думаю, що оці програми президента допоможуть нам і місцевий, і обласний, і державний бюджет направити і залучити якраз галузь фізичної культури і спорту саме на об'єкти. Зрозуміло. Що зі стадіоном «Зірка»? Ви знаходитесь якусь хоча б, ви ведете якісь перемовини з тим, щоб легка атлетика повернулася, аби це була найкраща легкоатлетична арена в Україні. Була, тому що там потрібно її зробити, потрібно підіймати покриття, ви прекрасно це знаєте, так. Потрібно запрошувати італійських фахівців, наскільки мені відомо. І ви з президентом футбольного клубу, чи може голова облдержадміністрації зустрічаєтесь, тому що я знаю, що були якісь перемовини, а зараз все знову стоїть. Не стоїть насправді, звичайно, що роботи ще не почали виконуватися, але є домовленість з облдержадміністрацією в особі голови, є домовленість з керівництвом «Зірки» стадіону і з Федерацією легкої атлетики. Зараз включилася Федерація легкої атлетики України. Зараз ми з Йолантою Олександрівною з'ясовуємо, як правильно відпрацювати цей механізм, як правильно потім сертифікувати знову. Хто буде платити за реконструкцію? Андрій Валерійович Назаренко сказав, що це буде здійснено з обласного бюджету. І я думаю... Я наскільки знаю, що був готовий якісь кошти і президент футбольного клубу вкласти в те, щоб легка атлетика повернулася. І такі були перемовини. Справа в тому, що всі джерела, не заборонені чинним законодавством, також будуть залучені для того, щоб був результат. Я просто хочу... Легкоатлетичний манеж наш міг приймати змагання різного рівня. Стадіон. Я просто хочу вам сказати, що всі ж в минулому всі найкращі результати в бігових дисциплінах, на короткі спринтерські дистанції, там на довгий спринт, кращі результати показували саме в Кропивницькому, тому що це найкраще легкоатлетичне покриття у світі Мондо. Це потрібно зробити на найближчий час. Це питання на контролі. Єдине, що просто кошти обласного бюджету та будь-які кошти бюджетні, вони не так просто вони виділяються, освоюються, але цей процес тримається на контролі у керівництві. Добре, що з чемпіонатом Європи юнацьким з бейсболу? Ви вже готуєте його? Чи буде він, чи не буде він? Як з Олегом Миколаєвичем Бойко ваші перемовини там йдуть? Чи створений оргкомітет? Тому що я брав безпосередню участь у підготовці того чемпіонату Європи. Це страшенно важка справа.
Я з вами погоджуюсь, я не приймала участі у підготовці в 18-му році чемпіонату Європи, а вже на сьогодні бачу, що це кропітка, об'ємна, багатогранна така робота, яка потребує залучення великої кількості фахівців, людей, ну просто з різних сфер. Сьогодні ми відпрацювали з Олегом Миколайовичем Бойко, з дуже вдячна йому за допомогу. Дякую дуже також Ковальову Володимиру Олексійовичу. Так, він, ми постійно з ним контактуємо, він дуже багато дає таких практичних, корисних порад. От ми вже напрацювали алгоритм дій щодо підготовки і проведення цього чемпіонату Європи U18, який запланований на початку серпня. У нас серпень буде дуже насичений подіями. Дай Боже, щоб він був. Буде, я в це вірю. І так і буде, побачите. Дуже хочемо зробити цей захід таким, як у наших колег в Сполучених Штатах Америки. Хочемо зробити, щоб він був масовим, хочемо, щоб це було свято, хочемо, щоб там були і фудкорти, щоб там були і зірки наші. Ну і, звичайно, хочемо, щоб наша команда отримала перемогу, це безперечно. Але перед цим, якщо дозволити, ми хочемо, звичайно, вболіваємо за те, щоб бейсбольний стадіон він був приведений до ладу. Нарешті. Ми щасливі від того, що у нас взагалі є цей об'єкт спортивної інфраструктури, тому що не кожна область може похизуватися. Так. В свій час, ну, це для області, для розвитку бейсболу, софтболу, це взагалі не дуже важливий і неоцінений вклад взагалі. А сьогодні ми поставили на меті силами, знову ж таки, бюджетів різних рівнів, силами структурних підрозділів адміністрації, федерації бейсболу, софтболу. Ну, от, і федерації, по суті, конфедерації європейської, тому що вони нам, в принципі, надали таку можливість приймати цей чемпіонат Європи. Це висока честь, і ми маємо, в принципі, ну, не підвести таку довіру. Так? Я думаю, що оці плани, які вибудовані щодо проведення до ладу стадіону, а це і робота з трибунами, а це і покриття, а це і полив, а це і огорожа, там дуже ну, широкий спектр. Ви знаєте, минулого разу, мабуть, на бейсбольному стадіоні, коли був чемпіонат Європи, зібралося все місто. І навіть ті, хто не знав, ніколи не вони підходили і вивчали правила. Тобто бейсбол полюбили люди дійсно, і тому це дійсно повинно бути гарне свято. Я вам хочу сказати, що моя донька, вона також зацікавилася цим видом спорту і вже долучилася до тренувань. Оксана Віталіївна Софтболом, так. Почала тренуватися. Ну, це гарний приклад, так, що можна так сказати. Я дуже рада, тому що я навіть не знала, що у моєї Софії якісь є спортивні вподобання, тому що я її маленькою намагалася їй таку можливість дати спробувати. І от зараз, у 14 років, в неї з'явилося таке бажання займатися спортом. І це софтбол. Чудово. А тепер про напівмарафон. Все ж таки мені хочеться, щоб це були офіційні змагання. Наразі це поки що піар-проєкт, бізнес-проєкт, але це не офіційні змагання. Коли ми зможемо претендувати, щоб ці змагання у майбутньому були включені? І чому вони не включені? До офіційного календаря Федерації легкої атлетики, до міжнародного календаря. І от тоді це буде офіційні змагання. Поки що, повторюю, це бізнес-проєкт. Дивіться, бізнес-проєкт він має бути рентабельним, так? Має бути з якоюсь профіт, з якоюсь. Ну, кожен учасник гроші платить за те, що він біжить. Дивіться, там є певні умови. Абсолютно фінансування на цей проєкт покладається виключно на кошти спонсорів.
немає жодної копійки із бюджету. Другий момент, всі кошти, які будуть за реєстрацію внесені на рахунок, вони всі прийдуть на благодійну справу. Зараз... Нагадайте, коли буде у нас на 18 квітня. 18, вже? Досить скоро, так. Ага, ви будете біжати. Так, бігти, я планую бігти. Так. Вибачте. Бо планую бігти 5 кілометрів, я думаю, це гарна дистанція. Ну, буду намагатися в будь-якому разі. Адже ж власним прикладом маємо демонструвати любов до спорту і підтримувати форму, як ви сказали на початку. Так я що хочу сказати? Хочу зауважити, що цей захід, він буде гарно профінансований, він буде гарно організований. Я сподіваюся, матиме резонанс і стане традиційним. І Федерація легкої атлетики України, ми з ними вели перемовини щодо включення в єдиний календарний план України цього заходу. Але вони будуть моніторити. Вони навіть приїдуть, представники приїдуть до нас на цей захід. І вже коли вони запевняться, що цей захід дійсно відповідає всім вимогам, наступного року ми вже будемо робити його офіційним і будемо залучати фінансування як з міністерства, так і по можливості з обласного бюджету. Я порадив, хто займається у нас цими питаннями, з'їздити до Білої Церкви і подивитися, як це відбувається там. Там марафон традиційний, багато років. Просто подивитися і може щось взяти для себе. Для досвіду. Так, це було б дуже корисно, адже варто користуватися напрацюваннями вже готовими, правильно? Тому що там теж невелике містечко, але вони вміють це робити, роблять це гарно. Ну і вже два залишилося в мене питання. Які у вас найближчі амбітні проекти, амбітні цілі? Амбітний проєкт, звичайно, зараз дуже багато часу і ресурсу займає підготовка до U18. Для мене це зовсім новий формат заходу, це високий рівень, це чемпіонат Європи, хоч і це відбірковий тур, але все ж таки ми приймаємо людей з інших країн, ми маємо організувати дуже потужну роботу, але спокійно мені на душі, не спокійно з організаційних питань, але заспокоює мене те, що є у нас Олег Миколайович Бойко, що є у нас Ковальов Володимир Олексійович, що є такі досвідчені мастодонти, які можуть підказати, які можуть порадити, вчасно вказати на деякі нюанси, які треба врегулювати. То я думаю, що ми проведемо його на високому рівні. І з урахуванням того, що у нас цей спорт щороку набирає обертів популярності серед населення, з урахуванням того, що керівництво області зацікавлене в розвитку і інфраструктури, і самого виду спорту, і підтримки спортсменів, я думаю, що оцей виклик, я думаю, що ми зробимо належним чином. До речі, про інші ігрові види спорту. Ми вас побачимо на баскетбольних матчах Золотого Віку? Звичайно. Людмила Васильівна сиділо, дуже такі амбітні має плани. Не тільки Людмила Васильівна, а й президент клубу Сергій Сухий. Це зрозуміло, так, звичайно. Але от в мене є можливість якраз контактувати з Людмилою Васильівною. Ми зараз також з нею напрацювали, як управління може підтримати баскетбол. Тим більше попереду плей-офф. Так, але ж, на жаль, от професійний клуб, у нас з цим проблеми. Професійний клуб ми не можемо підтримувати так, як вони на це заслуговують. Все одно ми знаходимо можливості, все одно намагаємося підтримати і їх в тому числі. Я думаю, що
попереду дуже багато. А за наші футбольні команди в прем'єр-лізі вболіваєте? Чи не знаходите часу? Слухайте, ну от після Олімпійських ігор, я думаю, що якраз футбол – це друга масштабна подія у спорті. Футбол, я не можу сказати, що… Євро буде раніше, потім Олімпійські ігри. Нам в цьому році пережити стільки подій потрібно. Але зараз Олександрія в півфіналі Кубку України, тому я… І Олександрія, і Інгулець. Ну, от ці футбольні клуби. Я знаю, що багато інших федерацій спорту заздрісно ставляться до такого рівня організації, фінансування і популярності, і витребуваності цього виду спорту. Ви вже зустрічалися з Віктором Анатолійовичем Безсмертним? Звичайно. Є у вас на працювання також? Так. Ми вже з ним зустрілися, ми вже з ним познайомилися, ми вже з ним навіть напрацювали план-графік роботи. Заходи, які я вам хотіла би анонсувати, це обласна спартакіада. Ми відновили роботу. Я ж про амбітні плани комусь питав. Обласна спартакіада, ми вже стартували. Перша гра відбулася в Олександрівському районі з волейболу. Жіночий волейбол був. Перший вид. Так, перший вид. Це перший вид був. Таких видів буде 12. От. І вони, ці план-графік цих змагань, він упродовж року відбуватиметься. Не упродовж року, закінчиться він у жовтні місяці. Звичайно, що ми визначимо найкращих, ведемо підсумки. І суттєву роль якраз Віктор Анатолійович Безсмертний відіграє, тому що популярність футболу, особливо в територіальних громадах, як виявилося, на височеному рівні. Так, і я думаю, що от співпраця з Федерацією футболу дасть нам гарні результати. Тут великий приклад федерації, тому що це єдина федерація, яка дійсно працює, вона має підтримку із Києва. Вона не єдина, але гарні результати. Що дає не тільки результати, але її можна зайти. Там, а інші федерації знайти дуже і дуже важко в нашому регіоні. Тому це... Наразі ми уклали вже 44 договори про спільну діяльність з федераціями в області. Я не знаю, на жаль, статистику попередніх років, тому що у нас там архівні матеріали не збереглися, на жаль. А от на сьогоднішній день 44 федерації з різних видів спорту. Спорт існує за рахунок не за рахунок федерації, а через федерації. Силами федерації. Так, так. І багато хто це не розуміє, тому що управління не може підмінити собою федерацію. Звичайно, це взагалі, я думаю, що неможливо. Навіть фізично і фахово у нас управління зовсім інші задачі відповідно до положення про діяльність. На сьогодні ми вже склали такі договори про співпрацю. Уже є у нас спільні регламенти змагань, що стосуються області. Уже у нас є така висока чисельність направлення людей на всеукраїнські кубки, чемпіонати, змагання. Я думаю, що... Ви оптимістка? Звичайно, так. Ви вірите в те, що ми будемо перемагати найближчим часом? Я вже усіх... бачу. Звичайно. В усіх я не знаю. Я оптимістка, але я ж адекватна людина. Я розумію, що за кожною перемогою стоїть важка праця, і кропітка, і важка, і щоденна, і постійна. І це і фінансове навантаження, і за цим і людський ресурс, і матеріально-технічна база, і об'єкти, і підтримка, і психоемоційний стан того спортсмена, і того ж тренера. Дуже багато. Ви знаєте, я нагадую вам і нагадую всім, що навіть голова обласної державної адміністрації на святкуванні Дні фізичної культури, я буду це повторювати, він сказав, мої двері завжди для вас відкриті. Так, для спортсменів я буду підтримувати все. Ваші двері для всіх абсолютно відкриті. Абсолютно. Я запрошую всіх до співпраці, до діалогу, до вирішення питань. Я думаю, що але коштів на всіх не вистачить. Коштів не вистачить, але ми намагаємося, навіть ви знаєте, ми намагаємося колегіально вирішити питання з приводу розподілу, наприклад, якогось фінансування. Я ні від кого не ховаю бюджет, який розподілено
на галузь фізичної культури і спорту, абсолютно відкрито говорю, що є отаке фінансування, давайте ми з вами вирішимо, що у нас в пріоритеті. Такий вид спорту, такий вид змагань, давайте з'ясуємо, вирішимо. І наостанок побажання жінкам з нагоди свята краси, весни, чарівності. Що б ви хотіли побажати? Буду лаконічною. Я би хотіла побажати всім жінкам перемог. Перемог над собою і перемог упродовж життя. І здоров'я. Здоров'я – це першочергово. Дякуємо вам, дякуємо цьому чудовому закладу «Панорама» за те, що ми тут зустрілися і поспілкувалися ось так за чашкою кави. І це було дійсно, я думаю, корисно і цікаво для всіх розмови. Дякую вам. Дякую, Юрію, що запросили. Мені дуже приємно. Як бачите, ігрові види спорту також не байдужі спортивному керівництву області. І тут потрібно відзначити, що вже другий сезон поспіль Кропивницький «Золотой вік» є чи не найголовнішим фаворитом чемпіонату України в першій лізі. Нещодавно завершився черговий регулярний сезон, і 21 березня відбудеться жеребкування стадії плей-офф. Про заключні матчі кропивничан на попередній стадії, про проміжні підсумки виступу нашої команди та подальші перспективи золотих мова піде в нашому наступному сюжеті. Останні два домашніх матчі регулярного сезону баскетболісти «Золотого віка» проводили проти суперників з Київського університету фізичного виховання та спорту. Наснаги гравцям додавало те, що після тривалої перерви матчі проходили за присутності вболівальників. І хлопці Андрія Бабенка не розчарували своїх шанувальників, продемонструвавши змістовну та результативну гру. При цьому внесок у переможні результати внесли як лідери команди Дробязко, Мельник, Сосой, Баранов, досвідчений новобранець Ожегов, так і резервісти. Гості ж змогли конкурентно виглядати проти фаворитів лише в першому матчі, який закінчився з рахунком 113-74 на користь хлопців Андрія Бабенка. А на другий матч киянам сил не вистачило. Золоті грали в своє задоволення, а найрезультативнішим гравцем поєдинку, який завершився з результатом 106-54, став Олександр Хапун, на рахунку якого 24 очки. Завершували груповий етап кропивничани в Херсоні, де зустріли серйозний опір місцевої автоплати. Та незважаючи на те, що завдання потрапити до плей-офф наші хлопці давно виконали, в кожному матчі вони грали на перемогу. І цього разу в напруженій боротьбі «Золотой вік» двічі здолав господарів майданчику 91-83 та 77-75. Маючи в своєму активі 21 перемогу і зазнавши лише однієї поразки, підопічні Андрія Бабенка посіли перше місце в своїй групі. В першому раунді плей-офф зустрінеться з однією з команд, яка посіла четверте місце в інших трьох групах. А про попередні підсумки чемпіонату нам розповів головний тренер «Золотих» Андрій Бабенко. Як ви оцінюєте команду? Що вам вдалося? Над чим ще потрібно попрацювати? Працювати ще є багато над чим. Нема ідеалу, да? Немає чогось такого, що ми можемо бути задоволені всім. Працювати є над чим. Ми до цих пір не можемо рівно відіграти всю гру. Ми граємо відрізками. Є гарні відрізки, є не дуже відрізки. Ну, а що вдалося? Ну, напевно, є результат поки що на даний момент. Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені тим підсиленням, яке пройшло по ходу сезону, і наскільки вам допомагають і допоможуть ці гравці, які прийшли, зокрема, і Ожегов, і Фортуна? Ну, по Фортуні я ще нічого не можу сказати, тому що він провів з нами буквально 3 тренування, він приїхав, у нього ще відбувається процес адаптації, тому побачимо, як він зможе за цей час, що залишився, набрати форму. Макс вже влився в команду, і я сподіваюся, що він почне показувати свої найкращі сторони.
Ми з вами минулого разу говорили про резервістів, ви не дуже були їми задоволені, але я бачу, що по ходу сезону вони набирають впевненість. Уже ці матчі продемонстрували, що вони додали? Ми їм продовжуємо довіряти і давати шанси. Ці матчі, ну, як і в Білій Церкві, як і зараз, в принципі, вони відіграли непогано свої відрізки, але знову ж таки ми кажемо на фоні суперника, який, ну, значно слабіший нас. Тому ми побачимо, які вони знаходяться, що вони можуть допомогти і дати команді, коли буде суперник іншого рівня. Попереду плей-офф. Які завдання ставляться, якого суперника хотіли побачити, і чи є у вас якісь, ну, застороги перед цими матчами на виліт? Адже кажуть, що справжній баскетбол починається саме з плей-офф. Ну, так воно і є. Якихось у нас команд, які ми хотіли бачити, не хотіли бачити в плей-офф, немає. Ми будемо на кожну команду налаштовуватись, кожну команду грати лише на перемогу. Звісно, не хотілося б їхати дуже далеко, тому що там є команди, до яких їхати дуже далеко. Хотілося б щось поближче, але це вже не має значення. А керівництво клубу, зокрема директор, президент клубу, поставили конкретне завдання? Чи є це перемога в чемпіонаті і підвищення в класі? Ну, скажімо так, конкретного такого завдання не було, але ми всі розуміємо, що ми ставимо перед собою максимальні задачі. Перемога в кожній грі. Якщо буде перемога в кожній грі, буде максимальний результат. Ну а зараз вже традиційна розповідь про черговий етап чемпіонату України з настільного хокею, який декілька років поспіль збирає у Кропивницькому найсильніших нахокерів нашої країни, переможців та призерів чемпіонатів Європи та світу. Зазначимо, що в 1957 році настільний хокей почали виготовляти у Швеції на підприємстві «Стіга». У розробці та вдосконаленні полян для гри приймали участь легендарні шведські хокеїсти Свен Тумба Юхансон та Петер Форсберг. У 1989 році в Стокгольмі за участі гравців із 7 країн відбувся перший чемпіонат світу, на якому, звісно, перемогли шведи. Далі світові першості проводилися раз у 2 роки, а поміж ними відбуваються чемпіонати Європи. І лише в 2005 році на чемпіонаті світу шведів із першого місця в особистому та командному заліку посунули фіни. Та згодом на перші позиції на хоку вийшли Росія, Латвія та Україна. І дуже приємно, що найкращими в збірній України, яка здобувала нагороди на світових та європейських першостях, є кропивничан Євгеній Матанцев та Дмитро Литвинюк. У світовому рейтингу Євген та Дмитро наразі посідають 11 та 12 місце. Взагалі, в світовому рейтингу серед 2200 нахокерів залікові очки мають відразу 139 українців. Серед юніорів Євгеній Матанцев – третій у світі, а ще 2 учасника кропивницьких баталій – Олексій Карабель з Ірпіня та киянин Антон Уманський – на 4-й та 5-й позиції серед юніорів і на 18-й та 23-й серед дорослих. Відомий спортивний журналіст киянин Михайло Співаковський має 4-й рейтинг серед ветеранів, яким виповнилося 40 років і старших, а також посідає 41-е місце в загальному світовому рейтингу. А єдина дівчина на нашому турнірі, Ганна Іванцова, є 2-ю серед жінок у світі, на рівних сперечається з чоловіками, про що свідчить її вихід до 8-ки найсильніших у Кропивницькому. Чому ви вибрали настільний хокей? І як довго ви цим займаєтесь? Ну, тому що випав шанс такий, і мені дуже подобалася ця гра. Я вже граю літ 5-6, довго. Дуже цікаво. А хто вас спонукав до занять? Хто надав вам натхнення до цієї гри? Многі, які добре грають в нашому місті, на нашій країні. Мій тренер Михайло, і він нас мені тренував і допомагав добитися таких висот. А як Михайло звуть?
Співаковський. Співаковський. Все ж таки, Михайло Співаковський вас надихнув, да? Навчив, так, да, надихнув. Скажіть, будь ласка, які успіхи вже у вас? І чи не важко змагатися з чоловіками? Це ж все ж таки більшість тут чоловіків. Ну, на самом деле, сложновато буває. Но я стараюсь, мені виходить. Я добилась достаточно многого чего. Я ездила за границу, была в Риге, Эстонии, России, Латвии. Занимала хорошие места, призовые тоже было в детском, мировом и в Европе тоже, в женском тоже. Вторые и третьи места. А что дает настольный хоккей? Какие найкращі риси він розвиває? Ну, скорее всего, моторику, что очень полезно для детей. И мышление развивает очень хорошо, да. Нужно продумывать все ходы, как сыграть, да. Скажите, будь ласка, тут своей игрой задоволені? Ну, могла бы и лучше. Я думаю, что могла бы войти в четверку, да. Ну, вообще, в принципе, хорошо сыграла, да. Но можно было бы и лучше. Кого вважаєте своїми головними суперниками и які плани перед собою ставите на майбутнє? Угу. Ну, я считаю соперниками тех, кто выше меня сейчас в рейтинге. Вот. Дмитро Литвинюк, Антон Уманский, Михаил Успяковский тоже. Да, и думаю, в будущем или даже сейчас уже буду стараться выигрывать. Взагалі, в спорткомплексі «Здюшорна Дія» на п'ятому етапі відкритого чемпіонату України за перемогу боролися 23 гравці різного віку та досвіду з Кропивницького, Києва, Одеси, Ірпіня та Рубіжного Луганської області. Ну і чим приваблює на хокерів наше місто та які складнощі довелося долати в цей нелегкий пандемійний час Федерації настільного хокею України, нам розповів її очільник Павло Филипенко, який сам взяв участь у змаганнях і посів 15-те місце. Як настільний хокей пережив ось цей непростий період, як виходити з нього і які перспективи? Так, відразу три запитання в одному. Ну, планували ми в минулому році, якщо пам'ятаєте, ми тут по Кропивницькому ми про це говорили, поїхати до Словенії, і в зв'язку з цим карантином скасувався і чемпіонат Європи, і ми не закінчили останні там етапи чемпіонату України, тому все воно влітку майже нічого не працювало. Ну, але ми восени все одно почали все за графіком, і ми відіграли всі етапи чемпіонату України, залишився тільки один. Ну, з приводу того, що перспективи, які можливо, в Талліні повинен бути чемпіонат світу. Ну, як він буде, ніхто не знає. Тому ми то готуємося, ми відбираємо збірну, ми, ну, люди хочуть поїхати, але які будуть умови, ніхто не знає. Таллін казав, що або 10 днів карантину, а потім грати. Або, може, без карантину це буде, якщо там всі щеплення зроблять і вже буде якісь послаблення. Але поки що 10 днів карантину і поїхати, це майже ніхто не зможе зробити. Просто це 2 тижні, це треба на це, ну, витратити, це складно. Ми будемо сподіватися, що просто послабиться сам карантин і не буде вже таких умов жорстких, щоб ми спокійно могли поїхати до Талліна і показати свій рівень. Як хлопці ось цей період, як вони тренувались, як ви підтримували з ним зв'язок? Це ж таки, це не просто було, таки тривала була перерва. Ну, тренувалися ми, в принципі, всі як і завжди, там нічого такого складного, але самі турніри були такі етапи, що ми могли їх не провести. Або там, де якесь приміщення треба було взяти в оренду в якомусь там навчальному закладі, це було складно. Ну, але більш-менш ми там з владою там якось там домовлялися в різних там містах, де у нас є організатори, і, в принципі, все проводили. Ну, там масочний режим, був більш жорсткий, там дезінфектори стояли там майже там, так, на кожному столі. Ну, тобто, якось ми з цим впоралися. Рівень він точно не впав. І я впевнений, що він буде, ну, трохи підростати, тому що в нас там з'являються нові люди, нові діти, які хочуть грати, і вже участвують. Сьогодні були там новенькі люди, участвують в всіх змаганнях наших. Тому перспективи нормальні, я думаю.
Лідери збірної зараз в гарній формі, я так зрозумів, так? І це підтверджує ці змагання. Ну, завжди, вже Кропивницький, котрий рік, він один з найсильніших етапів чемпіонату України, тому що тут живе і чемпіон, тут живуть претенденти, тому є, тобто, ну, і сюди, щоб з ними зіграти, з'їжджаються всі інші сильні гравці України. Тому в Кропивницькому це завжди високий рівень. Додаткової інтриги змаганням додавали те, що до цього по два етапи виграли Олексій Корабель з Ірпіня та кропивничанин Євгеній Матанцев. Тож перемога в Кропивницькому наближала кожного з них до вікторії в загальному заліку. На попередній стадії, на якій кожен учасник зіграв із кожним по одній партії тривалістю 5 хвилин, фаворити не мали проблем із потраплянням до вісімки найкращих. Хоча Олексій Корабель у 22 матчах тричі поступився і один раз зіграв у нічию, а Євгеній Матанцев двічі програв і 4 рази розійшовся із суперниками миром. В особистій же зустрічі фаворитів сильнішим був кропивничан – 4-3. А найкращим на попередній стадії був ще один господар змагань – неодноразовий чемпіон України Дмитро Литвинюк, лише двічі зігравший у нічию. А перед початком плей-офф ми поспілкувалися з одним з організаторів кропивницького етапу, натхненником розвитку настільного хокею в нашому місті Володимиром Куделєм, який закінчив змагання на 15-му місці. Самі змагання, організація як такої особливості ніяких не було, бо накатано вже все відпрацьовано. І як таких питань з організації не було. Лише от це, звісно, оце приїзд гравців, розміщення їх, хто приїхав завчасно і ночував в місті, хто приїхав до самого початку змагань. Тобто отакі моменти, да, вони якби є, були. А зараз все прекрасно, етап проведений, змагання проведені, майже залишився, зараз йде плей-офф, фінальна частина. Все добре. Фаворити у нас молодь. Фаворити молодь. Як я казав вже давно, що на молодь ми розраховуємо, і молодь передує в будь-якому вигляді виді спорту, то і тут. Ну, близько 6-8, да, гравців у нас входять до когорти сильніших. І ось вони кожного етапу, кожного турніру між собою змагаються, кому як в цей день пощастить. Тому завчасно сказати, хто перший, хто другий, хто четвертий, не можна. У чвертьфіналі для перемоги потрібно було виграти 4 партії. І тут ще один з претендентів на нагороди, киянин Антон Уманський, не без складнощів двічі з рахунком 3-2 та двічі 3-1 зломив опір Ганни Іванцової. Дмитро Литвинюк та Олексій Корабель розібралися з суперниками в 4 та 5 партіях. А ось Євгенію Матанцеву знадобилося 6 партій з 2 овертаймами до першої закинутої шайби для того, щоб здобути путівку до півфіналу в протиборстві із досвідченим Михайлом Співаковським. В одній другій фіналу Олексій Корабель несподівано легко здолав Антона Уманського 4-0. А кропивничани Дмитро Литвинюк та Євгеній Матанцев влаштували справжній трилер із 7 партій з 2 овертаймами. Поступаючись 1-3, Євгеній спромігся не тільки відігратися, але й вирвати перемогу в 7-й 5-хвилинці. Та це надзусилля відняло в господарів змагань багато моральних та й фізичних сил. Адже в бронзовому двобої до 3 перемог Дмитро Литвинюк в рівній боротьбі з рахунком 2-3 поступився Антону Уманському, який посів 3-тє місце. А Євгеній Матанцев у фіналі турніру виграв лише 2 міні-матчі у Олексія Корабеля, який виграв фінал з рахунком 4-2. Таким чином, саме Олексій Корабель здобув головний трофей кропивницького етапу і зробив рішучий крок до чемпіонського титулу. Гралося досить важко, всі суперники були важкі, але я вражений від результату. Я був готовий до перемоги, але щоб дійти до перемоги, треба було старатися і старатися. Я впорався з цим, тому емоції позитивні, тільки позитивні.
то який поєдинок був найважчим сьогодні? Завжди найважчий – це фінал. Тому на фінал більш цього – це більш нервів, та тому фінал найважчий був. Але про тих суперників не було. Женя найпринциповіший твій суперник в цьому сезоні і за рахунок чого сьогодні переміг? Насправді зараз я граю у Жені вдома, тому я їхав з думкою, що тільки перемогти, бо цей етап був дуже важливий для мене. І в цьому сезоні, та й навіть минулих, завжди Євген для мене принциповий суперник. Тому обіграти його – це така честь для мене. Які плани на майбутнє і чого хочеш досягти надалі? Ну, на майбутнє, якщо ми розмовляємо про настільний хокей, у нас шостий етап. Він буде найважливішим, бо у нас з Женєю порівно очей. І хто нас переможе, той стане чемпіоном України 2021 року. Так, я вийшов вперед, але у Жені все одно є шанси і треба показувати, що все одно я найкращий в Україні. Наш час в ефірі добігає свого завершення. Якщо вам сподобалося, то можете поділитися цим відео, поставити ваші вподобайки, ну і, звісно, залишити свій коментар стосовно чергового випуску Sport.ua на YouTube-телеканалу «Вітер». Бережіть себе, любіть спорт в усіх його проявах, займайтеся спортом і дивіться наступні випуски нашої програми. Здоров'я вам і всього найкращого!